трохи не прибрано, конечно. Ну. Там дали блиндаж. Полетим, будем искать. Бау, а ты поменял мне батарейку? А, нас візьмуть НАТО, чому не візьмуть? Візьмуть. Но не зараз. Це буде лише після того, як ця війна закінчиться і як будуть якісь більш значущі політичні процеси пройдуть. Тому що ну, неможливо просто прийняти країну в НАТО, яка воює. Тобто у них є статут, так, ми всі чули про цей п'ятий пункт. Якщо нападають на одну країну НАТО, то всі інші вважаються нападом на них також. Хто зараз піде сюди воювати? Ніхто. Ну, тобто зброю, все своїми руками. Або... Розумію. Війна зараз більше, як для ЄС, для НАТО. Ну, Україна, як зараз, в даний момент, як щит. І вони розуміють, це вони нас... А ЄС, от, розумієте, ми зараз втратимо свій чоловічий ресурс. І ми зараз як щит для Європи. Но если мы будем НАТО, то им придется ввести свой человеческий ресурс нам на помощь, свое вооружение, свое все это, я думаю, пока не выгодно для Европы, для НАТО.